Олімпійський урок у Чернігівській школі номер 18 пройшов у рамках Олімпійського тижня і розпочав низку подібних заходів в інших навчальних закладах. Гостями урочистостей стали найкращі українські спортсмени. Давайте, дітки, почнемо мінятися з сьогоднішнього дня, не будемо іскати собі несуществуючі болезні, не будемо брати спецгрупи, щоб тільки не ходити на легку атлетику чи на фізкультуру. Не будемо забувати спортивну форму. Потом хотела бы сказать, что вот даже питание взять, дети, ну вы же знаете, никому не секрет, что сейчас правильное питание, а что нет. Везде и по телевидению, везде показывают. Но все равно мы идем и покупаем то, что нельзя кушать. Вот давайте изменимся, начнем быть более правильными. Большой плюс – это формирование личности. Спортивных каких-то качеств, человеческих качеств. Все-таки спорт об'єднує, це і дружба, і уваження. Бути правильними – це і змінити своє ставлення до спорту, як до зайвого навантаження та непотрібного клопоту. Ти біжиш, там себе приветствують всі. Як діла? Давайте вместе з вами побіжимо, давайте біжати будемо. От в Японії, так там встаєш 6 утра, там вже йдуть толпи пожилих людей, вони йдуть в парк, займаються фізкультурою. По часу, по два. Діти всі займаються, парків багато обустроєних для спорту, багато чого для спорту зроблено. В Америці так це взагалі і беременні бігають з колясками, і все. У нас це не прийнято, дико, навіть можна сказати. Великий шлях починається з маленького кроку. Їм у 18-й школі стала щоденна 15-хвилинна фіззарядка перед початком уроків. Діти, ви знаєте, з задоволенням. Ну, є деякі, як завжди розумієте. Комусь не хочеться, але дуже багато дітей приходять свідомо на заряд. Одним тижнем змагань тут не обмежується, намагаючись кожного дня дати можливість школярам фізично розвиватися. На базі школи в нас працює секція карате, туристичний гурток, в якому там і велотуризм запроваджений, легка атлетика, волейбол. Після офіційної частини з підняттям державного прапору та стягу ног України, що і символізувала собою старт Олімпійського тижня в області, відбулись показові виступи майбутніх чемпіонів.